Доброго дня, я Аліна Ничик, менеджер проєкту «Жінки в політиці Україна-ЄС». І сьогодні я б хотіла порозмовляти з депутатом регіональної ради, з депутатом обласної Сумської ради, це Марія Коняєва. І ми б хотіли порозмовляти про жінок в політиці. Перше запитання, яке я б хотіла задати пані Марії, це про ваш досвід в політиці. Чи ви відчули певні обмеження через те, що ви жінка, на вашому шляху в політику? І зараз, коли вже є депутатом Сумської ради, розкажіть, будь ласка. Знаєте, я ніколи не думала, що буду в політиці. Вела дуже активну громадську діяльність, але працювала викладачем, працювала 34 роки. І навіть не могла подумати, що я щось можу в цьому житті змінити. Але коли почала вже більш приглядуватись, дивитися, спілкуватися з батьками, спілкуватися з моїми дітьми, батьками, там, спілкуватися з людьми, я побачила, а чому б ні? Чому я не можу піти і вирішувати такі питання? Адже жінка – то є мати. Мати для всіх, вона може бути і для людей, і для якихось проблем вирішення, соціальна справедливість, саме жінка, правильно. Чоловіки найсильніші, вони фізично, а жінки, вони психологічно сильніші. І тому, коли сталося так, що мене запросили йти депутатом в міську раду, в обласну раду, я прийшла на першою пройшла і в міську, і в обласну. І я зрозуміла, що ті питання, які піднімають, там нічого страшного нема. Адже це наше життя, і ми повинні робити все для того, щоб ми розквітали, наша Україна, щоб наші діти піднімалися. І тому саме 3 роки тому назад, вже так сказати, я офіційно прийшла в політику і вже почала займатися тими проблемами, питаннями. В мене є громадська приймальня, де люди приходять, спілкуються, говорять, і я рада, що я можу їм чимось допомогти, навіть поспілкувавшись, але все рівно я їм говорю гарні слова і вже. І їхні питання, які вони мені задають, дають найактуальніші такі питання. Я виношу на розгляд Сумської ради, виношу на розгляд якогось кабінету міністрів там чи ще щось. От я вважаю, що це найголовніше для жінки – політика. Дуже дякуємо. Скажіть, а як ви вважаєте, яким чином привести більше жінок в українську політику? З ким треба працювати? Яким чином змінити українське суспільство, щоб воно більше сприймало жінок-політиків? Ви знаєте, пані Аліна, я все життя працювала з чоловіками, і якось отак от проблем в мене не виникало. Але коли я придивилася, то зрозуміла, що дуже тяжко жінкам в тому плані, що в них і сім'я, і робота, і громадською діяльністю займатися треба, встигати все зробити. Починатися треба, ясне діло, з молодого покоління, залучати їх в громадські організації, більше проводити якихось заходів, щоб вони зрозуміли свою значимість і свою значущість в житті. Але не забувати про таких жінок, як і має поважний вік, адже деякі просто бояться йти в політику. Вони розуміють, що все життя чоловіки були на висоті, от чоловік захоче – піде, а жінки треба ще подумати, а як буде сім'я, а як будуть діти. І тому тяжко дуже жінкам. Їм треба просто дати, от ви організували зараз проєкт «Жінки в політиці». Ви знаєте, Україна ЄС, це дуже гарний проєкт, тому що я думаю, що ви нам дасте досвід того, що нам не вистачає. Ви будете проводити конференції, якісь там тренінги, навчання. І я думаю, ті жінки, які на сьогоднішній день ще не вирішили, що вони в політиці, вони все ж таки зрозуміють, що без них політики не буде. Адже дивіться, європейські країни майже до 40% там вже жінок. А в нас, от в нашій обласній раді, 18,7% жінок, тобто 64 чоловік, тільки 12 жінок. Я думаю, що потрібно більш залучати людей, жінок, з ними проводити роботу, з ними проводити якісь тренінги, щоб вони зрозуміли, що саме вони можуть змінити світ на краще. Дуже вам дякуємо. Будемо розвивати проєкти, працювати і брати до уваги ваші поради, ідеї і співпрацювати з вами.